У Львові вшанували жертв авіакатастрофи під Смоленськом. У Львівській митрополичій базиліці відбулася поминальна меса за загиблими 10 квітня 2010 року представниками польської влади. Нагадаю, що 12 років тому президентський літак голови польської держави Леха Качинського зазнав авіатрощі біля російського Смоленська. Тоді загинуло 96 людей, в тому числі польський президент Лех Качинський з дружиною та представники польської політичної і громадянської еліти, які його супроводжували, а також екіпаж літака. Авіакатастрофа сталася в загадкових обставинах, які мають ознаки замаху, організованого росіянами. Богослужіння 9 квітня у Львові очолив львівський митрополит-архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Молитовно вшанувати загиблих прибули польські дипломати і працівники консульства на чолі із пані консул Елізою Дзвонкевич, представники польських організацій і українського середовища та паломники із Польщі. Архієпископ М'ячеслав в проповіді сказав: «Минули роки після тих подій, і ми бачимо, що мало чим змінився менталітет нащадків катинської різанини. Вони й досі застосовують подібні методи, цього разу щодо українського населення. Ми бачимо, що зло не здається. Так було тоді і так є зараз. Тому у світлі цих подій ми можемо запитати про значення людської смерті і знайти його у перспективі смерті і воскресіння Христа». Після завершення святої меси відбулося покладання квітів біля пам'ятної таблиці жертвам катинської трагедії, а також в інтенції загиблих відбулася молитва «Ангел Господній». Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego,